Всім привіт! З вами Богдан. Сьогодні я вам покажу, як виготовити направляючі втулки на головку UMZ. Почнемо з того, що їх набагато проще купити і поставити, чим їх самому виготовляти. Але на UMZ фірменних направляючих втулок просто немає. А йдуть просто якісь втулки рахітні, бо другим словом їх просто не назвеш. Там втулка забивається, потім розсверлюється і потім проходиться розверткою. І коли це все ми зробимо, у нас клапан буде стояти криво. Криво це ось так. Ну, не так, як я його поставив, а буде трошки йти на перекос. Коли у нас буде йти клапан на перекос, він у нас не буде крити. Тоді нам треба буде підрізати багато сідло, опустити сідло. І після цього всієї подрізки у нас клапан буде утопати менше норми. І нам прийдеться замінити саме сідло. То, щоб це все ми не робили, ми зробимо нові направляючі втулки. Беремо направляючу, заміряємо її розміри, дивимося, що у нас длина направляючої 88-23. Цей розмір у нас не дуже точний, тут плюс-мінус міліметр. А товщина направляючої у нас повинна бути точна. І коли ми міряємо, то тут у нас товщина направляючої 18 плюс 5 соток. Ми маємо право зробити 18 плюс 5 плюс 6 соток, не менше і не більше. Так як у нас направляючі вибивались досить хорошо, це означає, що в них хороша посадка. І вони у нас при такому натязі в роботі не проваляться вниз, туди до клапана. Ну що, почнемо. Коли витачили заготовочку, ставимо її в лекальні тісочки. Тут заготовочка у нас буде стояти рівно. В неї не буде ні перекоса ні в одну, ні в другу сторону, так як це тіски лекальні. Зажимаємо їх і свернемо. Сверлили ми нашу направляючу з однієї установки. Направляюча у нас повинна мати внутрішній розмір 11 плюс 2 плюс 5 соток. Коли ми її розвернемо. Щоб нам добитися такого розміру, ми повинні її просверлити спочатку сверлом на 8, потім на 10, на 10,5 і останнім 10,7 під розвертку. І в нас тоді буде, коли ми розвернемо сверлом 10,7, у нас тут буде 2 десятки під розвертку. Бо коли ми візьмемо сверло на 10,8, у нас вже буде десятка під розвертку і у нас вже не буде чіткого розміру. Коли ми її розсверлили, розсверлили ми її з однієї установочки наскось. Далі ми її беремо в токарний і розвертаємо. Направляюча у нас повинна мати розмір 18 плюс 5 соток. Зараз вона має розмір 33. Перед тим, як її шліфувати, ми її зараз зажимаємо в патрон, підпираємо центром і протачуємо її начисто. Щоб у нас був розмір приблизно 19 мм. Потім ми її вдіваємо на оправочку і в центрах ми її протачуємо до розміру 18,5, 18,4.
Ну і потім цих 4 десятки лишаємо на шліфовку. Коли ми точимо чугун, у нас повинна бути обов'язково витяжка, щоб витягувала весь цей пил, щоб ми ним не дихали. Коли ми приблизно проточили в діаметр вже 19 нашу заготовку, ми можемо її розвертати. Коли ми розвертали, у нас обтотики були 50, потихеньку ми її розвернули, тепер знімаємо і приміряємо, який у нас розмір. Налаштовуємо наш мікрометр. Нажимаємо. Вставляємо нутромір, ставимо стрілку на 0 і дивимося. І вставляємо нашу направляючу. І тепер ми бачимо, що наша направляюча втулка має розмір 18 плюс 3,5 сотки. Значить, це все добре. Можемо далі її обробляти. Надіваємо нашу направляючу втулку на клапан, і ми бачимо, що клапан не ходить вільно. Значить, все добре. Тепер беремо оправочку, надіваємо на нього втулку, і будемо вже її обробляти в центрах. Оправочка насточена, оправочка нашліфована з однієї установки. Вона тут має конус декілька соток. І тут конус, щоб вона вперлась, і наша втулка не прокручувалась. Все, далі можемо її обробляти. Ну що, далі переходимо на шліфовку, ставимо нашу оправочку центра, поводок у нас стоїть, камінь у нас прошарошений, тут по оправочці я вже обкатався, коли ставив саму оправочку без направляючої, тепер робив касання і шліфую. Взяв на чистову, до розміру зараз осталось мені 20 соток. Ну і що, шліфую далі. Ну ось і все, наша направляюча шліфована в розмір. Виміряємо розмір, і розмір у нас 18,06.
Все, можемо її знімати і перевіряти набиття. Відпускаємо і знімаємо. Тепер беремо нашу приспособу, ставимо в нього клапан, ставимо направляючу, крутимо направляючу і дивимося, яке биття. Ми бачимо, що у нас биття направляючої 2 сотки. А допускається 7 соток. Наша направляюча в нормі, можемо робити всі інші направляючі. Ну ось і все. На цьому робота закінчена. Направляючі втулки готові. Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте великі пальці вверх. Всім дякую за увагу.